перспективний план розвитку міста, представлений не так давно на суд громадськості, передбачає збільшення кількості житлових будинків, приведення інфраструктури у відповідність сучасним стандартам. Це означає, що в Покровську повинен з'явитися новий мікрорайон, а в найближчій перспективі – будинки для внутрішньопереміщених осіб. Передбачає план розвитку і реконструкцію амбулаторії, шкіл, молочної кухні, прибудову до центрального корпусу ЦРЛ. Загальна сума реконструкції 8 об'єктів – 350 мільйонів гривень. В городе Покровске ни для кого не секрет, состояние социальной сферы требует многомиллионных вложений. И если по небольшим объектам, такие как библиотека, клуб Щербака, достаточно средств городского бюджета для проведения ремонтных работ, то на большие инфраструктурные проекты, такая как реконструкция полной школы 8, 35, 6, 4, необходимо многомиллионные финансирования. Відразу ж після відкриття оновленої 9-ї опорної школи влада міста оголосила, всі навчальні заклади міста повинні бути реконструйовані. Цей процес тривалий, складний і дорогий. З місцевого бюджету неможливо виділити такі суми, тому потрібно залучення капіталу ззовні. Один з 8 об'єктів, поданих для фінансування Європейським інвестиційним банком, капітальна реконструкція 4 шкіл – 35-ї, 8-ї, 6-ї і 4-ї. Остання в цьому році відзначає 65-річний ювілей. Будівля – типова споруда післявоєнних років. Тут, в разі необхідності, може бути розгорнуто госпіталь. Основна проблема, що дісталася школі ще з часів побудови – горищна розводка опалення. Звичайно, ми б дуже хотіли, щоб наша школа була кращою. В цьому році ми сподівалися на ремонт, чекали його, ну, сподіваємось, що він ще відбудеться цей ремонт, але хочу сказати, що, звичайно, цей ремонт дуже необхідний нашій школі, тому що протягом 30 років школа не мала змоги зробити капітальний ремонт. Наші діти бажають навчатися у сучасних класах, затишних класах, з гарним обладнанням, матеріально-технічною базою. Проекти реконструкції 4-ї школи, як ще 3 інших, а також амбулаторії 2 покинутих гуртожитків, були складені ще в 2016 році. Тоді ж проекти були подані в Європейський інвестиційний банк для участі в конкурсі. Роком пізніше банківські фахівці приїжджали в місто з перевіркою, в ході якої експерти отримали підтвердження нинішнього стану об'єктів, які потребують реконструкції, узгодження документації, відповідність договорів затвердженим типовим стандартам. Весь пакет документів від бенефіціарів, а ними виступають міськво, ЖКО, ЦРЛ, був поданий до Міністерства регіонального розвитку. Для відомства важливо було дотримання всіх висунутих вимог. Серед них досить жорсткі в плані пошуку виконавця робіт. Більшість критеріїв, звісно, ідентичні критеріям общих закупок по національному законодательству, но есть некоторые критерии, которые очень жестко ставят ограничения по участникам. Во-первых, это опыт работы. Опыт работы по выполнению работ в рамках надзвичайной кредитной программы по відновленню Украины, он должен быть не менее 2 аналогичных договоров за последние 4 года. Причем должна быть финансовая состоятельность, то есть средний оборот средств по счетам банка, организации, за 4 года он должен быть не менее 100% от суммы предложения. И вот если у нас, допустим, по школам у нас предложение там 50 миллионов, 66 миллионов, то есть у него должен за 4 года быть оборот больше 50 миллионов. У нас немного строительных фирм, которые могли бы выдержать вот это именно условие. И это условие, которое оно незыблемо, и мы не можем его поменять ни в лучшую, ни в худшую сторону. Іншими словами, всього кілька фірм в Україні відповідає даним критеріям. Проте після перевірки всієї документації Міністерство регіонального розвитку дало Покровську позитивну відповідь. Це означало, що реконструкція всіх 8 об'єктів може подаватися для участі в тендерах, що й було зроблено в призначені терміни. Перший тендер переможця не виявив. Учитывая, що критерії, встановлені Міністерством регіонального розвитку, достатньо жорсткі, то не всі тендерні процедури вдалося провести з першого разу. В 3 із них было меньше, чем 2 участника. Однако после повторного объявления к ноябрю месяцу у нас все тендерные процедуры были завершены, и действительно победителем была одна фирма «Хосхімсервіс». Після 2-го тендера банк підтвердив, що готовий профінансувати реконструкцію всіх заявлених Покровським об'єктів. Однак трохи пізніше, в грудні минулого року, фахівці банку в усній формі повідомили. Є стаття, розміщена на одному з інтернет-ресурсів, де йдеться про корупційну складову.
Найбольший негатив был вызван статьей, размещенной на интернет-ресурсе «Частно», которая, не опираясь на конкретных людей, конкретные факты, перекручивая некоторые документы, разместила информацию, что данная тендерная процедура не прошла согласование вышестоящих органов и заинтересованных субъектов. В статье отсутствует указание человека, с которым они якобы общались, эксперта ПРООНа, хотя фамилии всех известны. Они сотрудничали с нами по проведению оценков проектов и документов. Сказано, что дан негативный вывод. Однако данная информация в городе отсутствует. З можливих причин, за якими Європейський інвестиційний банк, ймовірно, припинить фінансування, була наявність в договірних відносинах пов'язаних осіб. Лица, которые указывались в замечаниях правоохранительных органов, это повязаны по линии ОСМД, объединения совладельцев многоквартирных домов. Участие в одном ОСМД никак нельзя трактовать как совместное ведение хозяйственной деятельности в том или ином предприятии. Соответствующие письма были направлены с объяснением в правоохранительные органы, и далее никаких замечаний с их стороны не поступало. Не давши офіційної відмови, Європейський інвестиційний банк не фінансує реконструкцію покровських об'єктів. Обидва невикористовуваних гуртожитки поки простоюють. А передбачалося, що через деякий час тут будуть квартири для внутрішньопереміщених осіб. Досить велика частина переселенців, що живуть в нашому місті, не має свого житла. В місті Покровську, місті Рудінському та селищі Шевченка на даний момент проживає 14 606 внутрішньопереміщених осіб. З них 2255 дітей до 18 років, працездатного віку 1811 осіб, осіб з інвалідністю 287, пенсіонерів 8534 особи. В місті Покровську знаходиться 11 місць компактного проживання, в яких проживають 460 внутрішньопереміщених осіб. Реконструкція всіх заявлених об'єктів як частина плану перспективного розвитку повинна поліпшити загальну інфраструктуру Покровська, якість медичного обслуговування і освіти, збільшити кількість жителів і залучити більше фахівців для роботи в місті. Саме тому всі проекти були подані для участі в конкурсному відборі вдруге. Несмотря на весь тот негатив, который существует в средствах массовой информации некоторых, несмотря на работу политических оппонентов, обвиняющих в том, что у нас нет комплексных больших проектов, мы приняли решение повторно провести закупки, несмотря на отсутствие каких-либо замечаний со стороны Министерства регионального развития. Просто для того, чтобы ускорить процесс реализации этих объектов. При этом процедура закупки будет проведена по тем же документам, ранее согласованным Министерством регионального развития. Первые три закупки, а это школа номер 8, общежитие Шахтерский 12 и поликлиника, будут объявлены уже на этой неделе.